Друзі, всім привіт! З вами канал Мороз Лайф. Сьогодні у нас дуже важлива тема, як зняти квартиру в Чехії та на що треба звернути увагу при оформленні цієї квартири. Сподіваюсь, це відео буде для вас дуже корисним, тож не забудьте підтримати його своїми лайками. Тож, починаємо. Зняти квартиру в Чехії – це дуже велике випробування, через яке ми особисто пройшли. Ціни на квартири в Чехії в порівнянні з Україною, на жаль, дуже високі. На ціну впливає дуже багато факторів, такі як район, тип забудови, вік будівлі, якість ремонту, вікон, стін і так далі. Тому про ціну говорити зараз ми не будемо, тому що ціни ростуть і вони всюди у різних регіонах, різних містах є різними. А сьогодні поговоримо про основні моменти, на які треба звернути увагу, окрім ціни. Перший з моментів – це на який термін здають квартири в Чехії. Як правило, на тривалий термін, і це мінімум 1 рік. На менший термін чехи здають дуже неохоче і за великі гроші. Ну, це, в принципі, зрозуміло. Навіщо комусь здавати на півроку, коли можна спокійно знайти людину, яка зніме на 2, 3, 4 роки, і не паритися з цим питанням. Тим більше бажаючих на ці квартири, в кого вони, звичайно, є, дуже багато. Якщо ви уклали договір і вам потрібно з'їхати з квартири з якихось причин, то вам доведеться офіційно розірвати договір. Тут, будь ласка, уважно перечитайте ваш договір, де є спеціальний параграф. Там буде вказано, що вам потрібно повідомити орендодавця, як правило, письмово або усно, в залежності від того, як ви спілкуєтеся зі своїм орендодавцем, тобто господарем квартири. Тож після того, як ви письмово, наприклад, повідомили вашого господаря квартири, то з першого числа наступного місяця починається термін розірвання вашого договору. Його тривалість також, як правило, прописується в договорі проживання. Це зазвичай близько 3 місяців. Тобто, наприклад, якщо ви вирішили з'їхати із квартири 15 січня, то ви пишете письмове повідомлення, лист, і надсилаєте господареві квартири окремим рекомендованим листом. Щоб у вас була квитанція та підтвердження того, що ви відправили лист і він його отримав. Наприклад, лист йому дійшов там 18 січня, і з початку наступного місяця, з 1 лютого, починається термін розірвання договору, який триває 3 місяці, якщо це прописано у вас в договорі. Тобто лютий, березень, квітень, ви ще живете в цій квартирі, і до 30 квітня ви повинні з'їхати з цієї квартири і перестати платити за цю квартиру. Тут, друзі, я хочу звернути вашу увагу на те, що треба уважно читати договори, тому що у кожному договорі, у кожного господаря є свій термін. Хтось може за 2 тижні розірвати договір, хтось може за 3 місяці. Це все індивідуально. Наступний пункт, на який треба звернути увагу, також це розрахувати гроші. Наприклад, однокімнатна квартира з окремою кухнею 1+1 – 32 квадратних метра у невеликому місті коштує близько 12 тисяч корун на місяць плюс 2,5 тисячі крон за комунальні. Це просто приклад. Скільки вам потрібно буде заплатити за цю квартиру? Рахуємо. Оренду за перший місяць – 12 тисяч корун, комунальні за перший місяць – 2,5 тисячі корун. Як правило, комунальні послуги не входять до орендної плати, вказаної на сайтах в інтернеті. Також потрібно заплатити кауце, це застава, це сума, яку ви передаєте орендодавцю як заставу, і яку ви отримуєте назад, коли з'їжджаєте з квартири. Цю суму власник може використовувати, якщо ви зникнете, щось розіб'єте. Відповідно до закону Чехії, кауце може становити від 1 до 6 місячних орендних плат. Але, як правило, це 2-3 орендні плати. У нашому випадку це було 2 орендні плати. Тож беремо тут 2 орендні плати, це 24 тисячі корон. Якщо ви шукали квартиру через агентство нерухомості, то ви ще заплатите комісійні агенції. Зазвичай це 1 місячна оренда, це 12 тисяч корон. Разом виходить 50 500 корон. Але наступного місяця ви заплатите лише 12 тисяч плюс 2500 за оренду і комунальні. Так що ось такий розрахунок, на який треба бути готовим. Наступний момент, де шукати ці квартири і як їх знайти. Перший основний пункт – це агенції нерухомості. Пам'ятайте, що житло без посередників шукають практично всі, в тому числі насамперед місцеві. Та вибір у власника просто величезний. Агент може переконати господаря, що саме ви – гідний кандидат на його житло і що всі паперові справи візьме на себе агенція. Крім того, професійний агент допоможе вам правильно оформити договір про оренду та заповнить
акт передачі квартири. Комісія агенції, як правило, складає суму однієї місячної оренди. У деяких агентствах є російськомовні агенти, деякі агентства вузько спеціалізуються на роботі з іноземцями, але цінник у них, як правило, вищий. Також люди шукають квартири в інтернеті. Як правило, це знайомий всім сайт sreality.cz. Це найбільший сайт з пропозиціями продажу, оренду нерухомості, в якому можна знайти пропозиції від різних агенцій нерухомості. Також можна переглянути оголошення на сайті Bazus.cz. Далі є знаменитий сайт bezreality.cz, на якому можна знайти нерухомість на продаж та оренду без провізії та посередників. Але там треба вже розуміти чеську мову і трошки говорити на ній, аби ви змогли домовитися з власником квартири. Ну і ще один пункт, через який шукають, це через знайомих. Як правило, це знайомі вже чехи, якщо вони вже у вас є, то попитайтеся в них, вони вам допоможуть у цьому питанні. Саме через знайомих чехів ми знайшли собі квартиру. Хто не бачив, як ми це робили, то можете подивитися ось тут. І там ми також розказували, як ми платили, що ми робили, як шукали і так далі. Так що, кому цікаво, можете перейти і подивитися. Переходимо далі до наступного моменту, дуже важливого, як платити за комунальні послуги. Ну, по-перше, комунальні послуги в Чехії – це електрика, газ, опалення, гаряча та холодна вода та багато чого іншого. В принципі, все те саме, що і в Україні. В Чехії ви платите за електрику, газ, воду не за реальне щомісячне споживання, а за так звані щомісячні залоги. Тобто платежі заздалегідь, аванси і щось таке подібне. Їх розмір вираховується з урахуванням розміру житла, кількості мешкаючих і так далі. Наприклад, ви оселилися в двохкімнатній квартирі, вдвох, і за електрику вам нарахували 1000 крон на місяць. А ви оплачуватимете 1000 крон щомісячно, незалежно від того, наскільки активно ви користувалися електрикою. Але раз на рік до вас буде приходити спеціаліст від вашого постачальника енергії. Він буде знімати свідчення лічильника, а потім ви будете отримувати поштою так зване виучтування. Це звіт за один рік. Там буде показано, скільки ви заплатили авансом, скільки реально споживали і різниця між цим. Якщо ви не доплатили, то доведеться доплачувати та підвищувати залоги на наступний рік. Якщо ви переплатили, то гроші вам повернуть на ваш рахунок. Наступний момент, також продовжуємо з комунальними послугами, кому треба платити комунальні послуги. Є декілька варіантів у цьому пункті, кому ви будете оплачувати комунальні послуги. Це все залежить від домовленості з вашим господаром квартири. Є декілька варіантів. Перший варіант – це ви переписуєте всі договори на поставку комунальних послуг на себе. Це інтернет, газ, електрика і так далі. Та оплачуєте самі щомісяця і саме вирішуєте всі розрахунки з постачальниками послуг. Другий варіант – це коли ви сплачуєте всі комунальні послуги господареві квартири разом з оплатою за оренду квартири. Та власник залишає всі комунальні на своє ім'я та сам веде бухгалтерію, представляючи вам лише виучтування за один рік, якщо ви, звичайно, це захочете бачити. Ну і третій варіант – це змішаний варіант. Це коли ви переводите щось на себе і коли щось залишається на ім'я господаря. Ми, до речі, користуємося третім варіантом. Так що, друзі, ось такі моменти, які зібрали ми для вас по зйому квартири в Чехії. Якщо є кому щось додати, будь ласка, пишіть в коментарях, тому що багато нюансів, багато факторів і багато підводних каменів, які тут можна знайти. Сподіваюся, це відео було для вас корисним, тож не забудьте підтримати його своїми лайками. На сьогодні в мене все. Зустрінемося в наступних випусках. Всім удачі, до нових зустрічей. Всім пока!